Сілений щось можуть? Я з цим я впораюсь. Будеш асистувати. Знають. Я маю тут залишитися, бо інакше у вас все остаточно піде шкереберця. Вміють. Ти остеопат чи драматолог? Я сам поляк. Їм треба щось, що їх згуртує. Нас операційно не готово. Але я вже перший пацієнт, я вас вітаю. Ти просто хочеш додати в резюме нейрохірургічну операцію, щоб тебе знову полюбили в Америці, так? Видихнули. Усі. Пристрасті – це прекрасно. Вже приймаю ставки на те, хто з вас перший не витримає і втече. Шпиталь. Спрацюємось. З 11 грудня о 20:30 на 1+1 Україна.